Війна – економічно складний і затяжний період. На тлі воєнних дій українські родини зазнають фінансових труднощів. Стрімке безробіття, інфляція та підвищення цін на харчі, на жаль, поглиблюють соціальну проблему в Україні. І скажімо, якщо на їжу більшість наших громадян вистачає, то на оплату комунальних послуг не завжди. Продукти всі піднялись, все піднялось. Потім і війна. Буде боргів багато, мабуть. Если в зимний период нечем платить, но кто получает нормальные пенсии, могут расплатиться. Потому что мы привыкли все вовремя платить, без задержки, как некоторые имеют деньги и не платят. А мы все регулярно, потому что если пользуемся услугами, надо платить. До конца опалювального сезона цены не будут подняты. Ні на електрику, ні на газ. Так обіцяв уряд, а як буде, поживемо, побачимо. Дуже багато хто роботу втратив і не можуть оплачувати. Я думаю, що наші люди порядні, хто може оплачувати, той оплачує. Ну, а хто не може, залізає в борги. Дітей нічим кормити, роботи нету. І так за війни втратили всі роботу. Всі приїхали сюди, щоб жити, хоч не вмереть, щоб не зарвали нас. Однак комунальні служби не припиняють роботу, і їм теж потрібно платити зарплати та відраховувати гроші до державного бюджету. Незалежно від того, є воєнний час або мирний час, сплата житлово-комунальних послуг є обов'язком їх споживачів. До таких комунальних послуг відноситься в тому числі електроенергія, газ, доставка газу і інші ті обов'язкові речі, які ми замовляємо за договорами. І сплачувати є наш обов'язок. Кабінетом міністрів України прийнято постанову від 5 березня 2022 року номер 206, деякі питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану, відповідно до якої на період воєнного часу призупинене нарахування штрафів та пені за несплату комунальних послуг. Незалежно від того, користуємось ми, не користуємось, якщо у нас є відповідні лічильники, які обліковують отримані нами послуги, такі послуги підлягають сплаті. Одне, що в разі неможливості сплати їх сьогодні, їх можна сплатити пізніше без нарахування штрафів і пені. Також законом зупинено примусове стягнення таких послуг в разі, якщо наявний у вас борг. У випадку несплати або оплати не в повному обсязі відключати комунальні послуги не будуть. Водночас сплата за комунальні послуги є великою підтримкою комунальних служб, які працюють у надскладних обставинах та потребують ресурсів. Є постанови Кабінету міністрів, які визначають фіксовані послуги. Наприклад, за газ, наприклад, ми в цьому році маємо фіксовано, і він нібито не підлягає підняттю. Однак така постанова будь-який час може бути змінена. І така послуга може мати іншу ціну. На сьогоднішній момент є фіксовано. Особливо важливо, що за отримані нами комунальні послуги не може бути збільшено. Але по факту за майбутні послуги такі збільшення ціни можливі. Якщо ваша нерухомість зруйнована унаслідок воєнних дій, оплачувати заборгованість за комунальні послуги не потрібно, але необхідно повідомити правоохоронні органи про втрату житлової нерухомості у результаті війни. Законодавець теж визначив, що певні категорії осіб можуть бути звільнені від сплати комунальних послуг. Це стосується тих осіб, які не проживають, вимушені не проживають в своїх домівках більше як 30 днів і більше. Такі особи звертаються до надавачів послуг відповідними заявами, підтверджують про те, що вони є внутрішньо переміщеними особами, або взагалі, наприклад, їхнє житло могло бути зруйновано внаслідок дії там воєнного часу. Такі особи можуть бути за окремим рішенням звільнення від сплати таких комунальних послуг. Отже, під час війни українці звільнені від пені і штрафів за несплату комунальних послуг. Але загалом оплату комуналки в Україні не відмінено. Виняток становлять люди, які втратили нерухомість унаслідок війни.